Коли вільний час, до мене приїжджає дівчина, ми проводимо час разом, гуляємо. Це зазвичай якісь тренування або велосипед, або великий теніс, інколи в басейн. Полюбляю з друзями вийти, випити чашечку кави, поговорити про свої справи. Коли є вільний час, то я там намагаюся і пограти в щось, бо дуже допомагає відволікатись. Можу грати в Sony PlayStation, стрільба. Мені дуже подобаються шутери. У мене вільний час асоціюється з тим, що мені сумно, того мені ніколи не сумно, завжди є чим зайнятися і вільного часу, відповідно, немає. Коли у мене з'являється простір для цього, я намагаюсь не занурюватися в роботу, насолоджуватися самотністю і природою. Коли я хочу привести думки в лад, то я йду в тренажерний зал. Найбільше мені подобається відволікатися, коли я можу лягти на диван, взяти джойстик в руки і включити PlayStation 5, і як в тому мемі, а зараз я буду скачувати всі ігри. Був в якомусь епіцентрі і побачив стілець. Такий, типу, як для рибалки, охоти і так далі. Я чомусь вирішив його купити. Ставлю його там біля річці, біля поля і просто сиджу, як дід. Це сауна. От як тільки у мене з'являється найменший простір для цього, я намагаюсь піти в сауну, бо це неймовірно мене розслабляє і очищує голову реально, провітрює. Нещодавно я почав випікати пироги, і це досить мене тішить. Смачно поїсти, провести час з рідними. Вечірні посиділки біля тарілки борщу. Найкращий відпочинок в армії. Задоволення приносить відчуття турботи, відчуття якоїсь любові, відчуття, коли ти комусь потрібен. Посмішки людей, які тебе оточують. Кайфую від того, коли люди посміхаються і відчувають себе в безпеці. Збираємося з штабниками після робочого часу і жартуємо, травимо одне одного. Це і приносить якесь задоволення в моменті. Саморозвиток, та сама фотографія, ті самі відеозйомки, або це може бути щось профільне, що зв'язане з військовою освітою. Я займаюся екстремальним велоспортом. Час, який я проводжу за цим заняттям із своїми друзями. Побратими, але з цивільного життя. Ми теж наражаємо себе на небезпеку і радіємо тому, що вижили. Перемога над ворогом. Ліс відкинем, він надоїв, м'яко кажучи, посадки. Море. Лісів достатньо. Гора. Краще гір може бути тільки гора. Свіже повітря, насолода, висота. Те, що потрібно. Карпати forever, рідний край. Все і одразу. Крим. Фіолент. Розумієш? Я з'їздив тоді на Мадейру в Португалію. За програмою їздив на Тенеріфе. Просто погуляти, відпочити, потратити кучу денег. Коротше, це якраз моє іменно. Був в горах, катався на лижах. В Карпатах просто мене на джипі завезли високо в гори. Я там провів 10 днів, це робив крижані ванни. Відвідав рідних, близьких, брата, сестру. Просто сидів, відпочивав вдома, релаксував. Закрився вдома і лежав на диванчику, грався в ігри та й нікого не хотів бачити. Перш за все, за що я думаю, це про зустріч з мамою, а далі побачити рідних, і попросити щось, щоб допомогли армії, бо без цього ніяк. Відпустка командира, без того, щоб вам допомогли, не проходить ніколи. Планую поїхати на Сицилію, і те, що я там буду робити, це буде тайна покрита мраком. Я думаю, що я поїду до своїх хороших друзів за кордон вперше з 2021 року і відпочину там. Хотів би поїхати за кордон, побачити океан. На початках, коли приїжджаєш, то нікуди не хочеться виходити, ні з ким не хочеться спілкуватися, бо це складно. А от побути вдома чисто в такому режимі овоча і з дитиною трошки провести час, то намагаюся якось комбінувати. Я там в основному сплю. Сон це просто щось.
Просто насолоджувався от моментом, що я в рідних стінах, в рідному краї, рідна природа, яка мене ростила, надихала десь. Намагаюся соціалізуватись, бо коли ти проводиш багато часу на війні, ти трохи відстаєш від тих ритмів, у котрим живуть цивільні люди. Зустрічаюсь з друзями, тобто поки зустрінешся з кожним, поки поговориш з кожним, так і минає відпустка. Про дім мені нагадує заставка на телефоні, бо там фото рідних. Вергуни з присипкою, сахарною пудрою, такі білі, закручені такі. Вареники і борщ. Запах свіжого хліба. Поняття дім стало дійсно там, де рюкзак, там ти сам робиш свій побут, там, де ти сам в'єш своє гніздо. От нічого так не нагадує про дім, як повітря. Тут на Харківщині мені все нагадує про дім, адже я неподалік тут проживаю. Тобто тут повністю все так само, як в мене вдома. У нас лісиста місцевість, але є дуже багато полів з тими ж самими посадками, в яких я проводив там певну частину свого життя, коли ми вивозили пасіку в поле. І ти живеш в посадці так само, як і тут, тільки в палаці із бджолами. У мене все життя склалось в переїздах, бо була Констаха, яку зараз віджимають. Потім був Крим, який її віджали в 2014-му. Тому мені нагадує море про дім. А зараз близькість до місця, де я народився, воно боляче нагадує про дім. По ритуалам, традиціям найбільше мене в сімейному моєму житті приваблювала трійця. Це таке літнє свято, зелене, коли збиралася сім'я вдома в бабусі. 32-33 роки минулого сторіччя сильно покосили мою сім'ю, тому такі багатовікові традиції не живуть у нас. І це обов'язкова зустріч у нас на дачі, де ми збираємо всю сім'ю нашу, смажимо шашлики, розповідаємо про те, як ми проводимо свій час, як ми чимось займаємось. Всі традиції Заходу України, які стосуються там Великодня, чи це Різдва і різних таких свят, вони ретрансльовуються одразу у свою маленьку сім'ю. Костер. Що ми збираємось, їмо, співаємо пісні. Ставимо кожного року ялинку, ходимо з мамою в зоопарк. Да, йти в армію. Як каже мій тато, опасний сімейний бізнес. Насправді я часто повертаюся думками до Мілану, у місце, з якого я колись прилетів в Київ ще на Майдан. І я часто повертаюся думками в те місце, де відбувався процес такого становлення особистості, яка вирішувала свою подальшу долю і, відповідно, брала відповідальність за себе і за свою державу як висновок. Знаходиться вона в Вінницькій області. Колись ми туди ходили ще дітьми з покійним дідусем на рибалку. Там завжди ловилась риба. І вона була настільки смачна. І зараз чому повертаюсь туди саме думками, тому що пройшов час, і його більше немає, воно висохло. Напевно, це також мій дім. Літні вечора у мене вдома. Це скоріш не в місті, а за містом. У нас є дуже гарний піщаний кар'єр, там, де такі піщані скелі з пісковика чи якось так. І там неймовірно гарне місце. Ті країни, ті регіони, які мені довелося пощастило відвідати до повномасштабного вторгнення, там було щось таке приємне в моменті, ось ти все згадуєш, ці спогади, і така легенька ностальгія, що я б це повторив би. Я думаю, що це парк Оствиця. Зараз він у нас в Рівному популярний. Своєрідне таке місце спокою, коли ти весь час в рутині щось працюєш, там місто, шум, а потім ти виходиш, озеро, зарослі очерету, пагорби такі, тишина, нікого немає. Про це місце там мало хто знає, і ти собі насолоджуєшся життям в моменті, думаєш, там плануєш щось на майбутнє. Як не дивно, я часто повертаюсь в свою піхотну роботу, до побратимів, до першого складу своєї роти, бо це були одні з найпрекрасніших періодів мого життя.
велика груша на краю поля, яке потім спускається так донизу. Ну, тобто вона стоїть на краю пагорба, і з неї частково видно місто. Вінниця, навчання, так само дозвілля, вільний час з друзями, з одногрупниками, з побратимами. Інколи повертаюся з думками в ті часи, коли був на Кімбурській косі, в Одесі. Ті часи були приємними, безтурботними. В рідному місті я б, напевно, показав ботан-сад на схилах Дніпра і пейзажну алею. Я би хотів показати пасовище, куди ми малими гнали корів пасти, але там такі бомбезні краєвиди, звідти просто видно декілька сусідніх сіл. Плюс до того всього недалеко біля цієї гори є Упівська Криївка, як частина такої меморіальної частини села, тому воно все так в комплексі складено. Це було б море. А вже ж пляж. Ну, не було, напевно, не одного разу, щоб я там був вдома, і я б не заїхав на пристань, не подивився вдаль. Я став більше цінувати саме життя, вільний час, спокій. Вільний час, спілкування з друзями. Кожну, мабуть, хвилинку, годинку проведену з рідними. Вірних друзів. Людей, яким ти можеш довіряти насправді. Тому що таких людей, як показує практика, мало. Я почав цінувати час, проведений з рідними. Я почав цінувати взагалі як таке людське життя. І це, напевно, така більша профдеформація, коли я займався рекрутингом, коли я займався роботою з особовим складом, ти починаєш відчувати всю цінність людського життя. Вже ж людей. Я навіть фотографую більш всього, коли я фотографую більш всього, напевно, людей. Ну, я можу сказати, а вже ж там вода, чиста постіль, там, коли в тебе нічого не болить, а вже ж. Але це ж таки, напевно, люди, бо люди – це емоції. Друзів. Адже з часом їх стає дедалі менше. І тому потрібно цінувати друзів, які залишились, які ще живі, які поряд з нами. Тобто саме друзів потрібно цінувати. Однозначно дружбу, тому що повномасштабне вторгнення, оцей період, починаючи з 22-го по сьогодні, дав зрозуміти, що не всі ті, кого я там вважав своїми близькими, якимись друзями, знайомими, до яких я особисто тягнувся, є друзями. Людську вірність, відповідність того, що людина каже, і його діям. Час, коли телефон і годинник в мене на руці не вібрує. Я мрію про те, щоб моя держава таки стала успішною, щоб сюди поверталися українці, котрі виїхали звідси, щоб вона розвивалася, процвітала. Молодь брала ініціативу в свої руки, і ми стали надзвичайно могутньою, потужною державою. Тому мрію, щоб ми як суспільство, як країна, ми такими стали. Про те, що воскреснуть мої загиблі побратими. Ну, а взагалі, як і всі ми, про закінчення війни. Всі мрії починаються з моменту перемоги, коли настає мир. Далі можна щось мріяти. Бути військовим – це в наш час престижно та відповідально, але все ж таки хочеться трошечки відчути себе в шкірі цивільного. Залишити після себе якийсь певний культурний спадок надмання тим нащадкам, які би могли продовжити справу, почату нами, і продовжувати її далі, можливо, навіть закінчити. Приватний будинок десь в лісі, про тишу і спокій. Мені завжди казалося, що круто бути гарним чоловіком і гарним батьком. Мрію про те, щоб був свій дім, був син, з яким я буду їздити, стріляти. Гарні вечори там, біля костра, там, зі своєю жінкою. І що до цього всього я би там, не знаю, може, вирізав би щось з дерева. Найкращому другові. Він зараз є моїм кумом, тому дзвоню йому, він також проходить службу в Національній гвардії. Рідні, мама, сестра, знову ж таки, мої близькі друзі. В принципі, мені цього достатньо, бо в мене немає дефіциту спілкування, так як мене оточують найкращі люди.
Друзям телефоную. Намагаюсь на окупованій території бабуся, але там зв'язок підтримувати дуже непросто. Коханій дівчині, потім мамі і час від часу бабусі, бо вона чомусь не використовує нові телефони. У мене масштабна підтримка від бабусі, тому ми з нею на досить тісному контакті. Друзі, всі пороз'їжджались, ті родичі, які залишились на окупованій території. Будучи на позиціях, то мені прям аж башню зносило від того, як я часто думав про дівчину. Найчастіше згадую свою дівчину, відповідно, за нею і сумую найбільше. Дуже сильно сумую за своїм братом, який загинув на початку повномасштабки. Тобто це одна людина така, за якою я дійсно сумую, про яку дійсно доволі часто згадую. Брата дуже сильно згадую. Він молодший і ми не часто бачимося, він також в Німеччині знаходиться. Тому раз в 2 роки це так собі зустрічі. За донькою. У мене є донька, вона досить велика, і ми з нею бачимось не часто. Можливо, вона колись зрозуміє, чому так. І там, я думаю, що в нас багато зараз в Україні з цим в кого так, але чомусь мене це особливо зачіпає. Я там не завжди розумію, чому. Дуже часто згадую сина. Часом такої присутності його не вистачає. Треба більше приділяти уваги тим, хто з тобою поруч, але я дуже сумую, мені дуже не вистачає моїх загиблих побратимів. На заставці телефону фото моїх рідних. Гори. На моїй заставці гори. Це вид з Гаверли. Це пейзаж Донбасу. Маленький Сігурд, 4 роки. Загон. Кстати, да, загон. Там чернуха буде. Так, є ніж ручної роботи. Це був подарунок на Новий рік. Історія його досить така, теж пов'язана з чорним гумором. У мене є посвідчення помічника депутата на громадських засадах, і коли я його гублю, в мене такий тремор з'являється. Шеврони, які мені дали. Бо я завжди там, і коли мені там щось дають на удачу, я завжди це приймаю, кажу дякую. І прошу там, коли там мені не кажуть тобі на удачу, я кажу, подожди, скажи мені, що це мені на удачу. У мене тут і у Ванечки є це зірочка, це моя дівчина. Вона завжди зі мною. Ладанки це називається. Маленьке зображення Пресвятої Богородиці. І насамперед тоді капелан такі душевні слова сказав, що для мене саме цей символ є якимось оберігом, котрий йде зі мною на протязі всієї війни. Приклади побратимів, на які я орієнтуюсь. Думка про те, що були люди, яким було набагато тяжче. І своєю роботою, і діями загальними я зможу полегшити йому життя. Напевно, це мене і тримає. Моя задача – все для них організувати. Зробити все так, щоб їм було максимально спростити життя, перебування на службі. Побратими, вірні друзі, товариші, які поруч знаходяться, не дають тобі опускати руки. Дивишся на них і відразу піднімається дух, тому що потрібно бути разом з ними сильним. Також це відповідальність перед всіма загиблими, перед їхніми сім'ями, тому що я таки вважаю, що є люди, рідні моїх побратимів, котрі, на жаль, вже не з нами, які якось шанують, цінують мою думку, поважають. Вони мають і повинні розуміти, що чин їхніх героїв недаремний. Якщо від душі казати, я люблю перемогу. Але поки її на горизонті не видно, я люблю тих, хто підтримує нашу боротьбу і хто робить все для досягнення нашої перемоги. Щирість людей, справжність людей і відсутність лицемірності. Але в війську я зрозумів важливість структур,
інструментів, підпорядкування, ієрархії, що свобода це тільки наш власний вибір, яким обмеженням я себе піддаю. Природу, гори, відпочинок, яскраві емоції, сміх, радість, цікаві історії. Дуже люблю слухати людей. Я люблю лазанью. Просто це questo bellissimo e perfetta mangia italiana. Мені подобається, коли я щось роблю, і мені спокійно. Посидіть на рибалочці, в тишині, десь на річці, там, де тихенько, немає ні людей, нікого. Отримувати новий досвід. Це дає мені розуміння, що я росту і готовий йти кудись далі. Я взагалі своє життя люблю, воно кайфово. Бажаю всім прожиток. Я люблю життя. Я люблю життя, яке приносить задоволення. Люблю дівчину, життя і еспресо-тонік.